Їх майже мільйон – ветерани. В кожного з них свої потреби – соціалізація після війни, програми реабілітації, психологічна підтримка і протезування. Нині в Україні активно розвивають різноманітні державні та соціальні програми для учасників бойових дій. Як вони працюють? Чого не вистачає для повноцінного піклування за ветеранами? Про все детально далі. Перше поранення було на підступах до Маріуполя, і останнє поранення – це було просто в останню ніч оборони Маріуполя на Азовсталі. Боєць полку «Азов» Владислав Жайворонок захищав Маріуполь до травня минулого року. Під час оборони Азовсталі втратив ногу, дістав поранення ока. Коли захисники медкомбінату отримали наказ командування полишити територію підприємства, Владислав опинився в лікарні окупованого Донецька. Як я люблю жартувати, моя реабілітація почалася ще в полоні, коли я намагався навчитися сидіти, стояти. Це сильно пізніше стояти, бо умови там були жахливі. Додому хлопець повернувся після обміну торік у червні. А далі реабілітація. Сьогодні Влад упевнено ходить на біонічному протезі. Галузь протезування в Україні нині активно розвивається. До нас приїжджають протезисти з інших держав, аби навчити місцевих лікарів найсучаснішим технологіям. У центрі протезування, який очолює Андрій Овчаренко, за 9 років роботи встановили понад 4 тисячі протезів. Керівник зазначає, всіх пацієнтів забезпечують ортопедичними виробами безкоштовно. Кожну штучну кінцівку виготовляють під індивідуальне замовлення. Всі питання, які у нас виникають, всі непорозуміння або якісь побажання, одразу реалізуються, нас чують, інтегрують в законодавство, все працює. І це як єдиний механізм зараз. І де стержень цього механізму – саме ветеран, і ми маємо всі довкола нього працювати. Водночас і лікарі, і пацієнти зазначають, більшість людей, яким потрібна штучна кінцівка, відчувають себе, мов, сліпі кошенята. Що робити, куди бігти зі своєю бідою, багатьом взагалі не зрозуміло. Влад згадує, аби отримати протез, йому самому довелося обійти не один кабінет. В нас на даний момент система працює так, що військовий має одразу, отак от після поранення, ставати юристом, який точно знає, так, який держдепартамент займається оцим, так, ага, так, а як мені оформити оцей документ? А ми про ці документи, може, і не знаємо. Я на той момент це 3 з копійками років служби, я і не знав, що там треба оформлювати, бо мені пощастило, я з Азову, у нас є патронатна служба, яка підтримує це по мірі своїх можливостей. Влад наголошує, в умовах війни, а тим більше в еру цифрових технологій, більшість питань військовослужбовці та ветерани мають вирішувати просто, наприклад, через мобільний додаток. Якийсь юрист, який тобі скаже, так, дружочок, ти випав зі строю. Все, твоя служба на даний момент закінчилась. Але тобі треба буде працювати потім далі. Ти придумаєш, де працювати, все. Тобі зараз треба оформити оце, оце, оце. Таких людей в нас немає. У нас немає навіть якоїсь там умовно. Не треба шукати людей, сайт зробіть. Давайте зробимо якийсь цифровий додаток. Якщо тут є люди, які готові на себе це взяти, я з задоволенням, так само як Андрій, і хлопці, ми поділимося досвідом. Це має бути шлях для людини з ампутацією від моменту, коли людина втратила кінцівки, до моменту, де в нього буде розписано всюди, в кожному місці, до кого він може звернутися. Тетяна Грубенюк наголошує, встановлювати та обслуговувати протез військовослужбовцю має одне й те саме підприємство. Коли командування медичних сил мені говорить, що у нас зараз дуже багато протезних центрів, там понад 85, може вже і під сотню, окей, супер, але хто перевіряє якість їх роботи? На жаль, дуже багато хлопців телефонують про неякісне протезування. У Міністерстві ветеранів погоджуються, державі дійсно варто посилити супровід пацієнтів, яким потрібні протези. Адже ветеранів більше є, і дедалі більше серед них молодих людей. І ми зіткнулися з тим, що, скажімо так, виникли абсолютно нові потреби, абсолютно нова вікова група людей, які полишили своє цивільне життя. Я думаю, що держава от точно не була готова до тих викликів, які з'явилися. Руслан Приходько каже, головна задача нині зробити так, аби кожен військовослужбовець точно знав, що він не залишиться з проблемою сам на сам.
сьогоднішній день ми запроваджуємо ряд нових проєктів, таких як перехід від військової кар'єри до цивільного життя. Його мета полягає в тому, щоб, умовно кажучи, військовослужбовець з моменту отримання поранення або виходу звільнення з військової служби, він не опинявся сам на сам зі своїм майбутнім життям. Поранені військовослужбовці потребують також соціальної підтримки, психологічної реабілітації. А головне, люди, які пережили пекло війни, хочуть твердо розуміти, що вони повертаються з фронту у здорове суспільство, де не сміятимуться і не відштовхуватимуть їх, а поважатимуть і їхній подвиг, і їхні травми, отримані в боях. Євген Онопрієнко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».